Три патронатні сім'ї нині функціонують на Хмельниччині. Що це за послуга та коли в області почали працювати такі сім'ї? Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок у справі побиття помічником священника військовослужбовця. Чи стали менше використовувати штучні квіти жителі обласного центру у поминальні дні? Далі огляд семи інформаційних днів від наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Три патронатні сім'ї нині функціонують на Хмельниччині. Ще дві – на етапі створення, вісім розпочнуть навчання у середині травня. Про це Суспільному розповіла спеціалістка проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» у Хмельницькій області Лілія Варгата. За її словами, перші дві патронатні сім'ї в області почали працювати минулого року. Патронат над дитиною – це, перш за все, послуга. Дитина в патронатній сім'ї перебуває тимчасово до подолання сім'єю складних життєвих обставин. Дитина не перебуває в інституційних закладах, вона перебуває в сім'ї, де отримує належний догляд, виховання, реабілітацію. А після подолання складних життєвих обставин сім'єю дитина повертається в біологічну родину. В одній з трьох патронатних сімей на Хмельниччині побувала наша знімальна група. Олександр Гнатюк розповідає, ріс в інтернаті, нині він патронатний вихователь. Після поранення в Бахмуті я звільнився. І так відкрили ми вже цю патронат. І займаємося. Зараз у нас двоє діток. Ще свій є син Ростислав. Називають і дядь Саша, і Саша. У нас все класно. Ми так, дівки? Да. Дружина Олександра Валентина Бендюшко розповідає, оформили усі документи на створення патронатної сім'ї перед Новим роком. 29 лютого до нас приїхала перша дівчинка і в квітні до нас приїхала друга дівчинка. Ми маємо свого сина і маємо двох діток, які тимчасово влаштовані в нашу сім'ю. Дівчатам, які нині живуть у їхній сім'ї, 7 та 8 років, розповідає Валентина. Одна з дівчат підтримує зв'язок зі своєю матір'ю. Мама телефонує, мама розмовляє з нею дуже часто, багато раз на день. Друга дівчинка, один раз приїжджала мама. Валентина Бендюшко показує дитячу. Маємо трьох дітей, четверте ліжко в нас таке тусовочне, вони там граються. Комод вони захотіли розмалювати, наш біологічний син відвідує художню школу і дуже гарно малює. І відповідно він нам подав таку ідею, ну звичайно він свою полицю підписав розтік, а дівчата сердечка намалювали. Десятирічний Ростислав розповідає, з дівчатами вдома набагато веселіше. Каже, щоранку супроводжує їх до школи. Мені по дорозі вчимо вірші, бо папа вчив з Євою цілий вечір той вірш, не могли вивчити. Потім я з нею за одну секунду вивчив той вірш. За словами жінки, завдяки Ростиславу дівчата швидше адаптувались до життя у їхній сім'ї. Він привчає до того, як складати речі в шафу. Він показує, як прийти зі школи, переодітись в домашній одяг. Що одяг не на купі лежить, а він має бути в шафі. Дівчата не бачили, що таке фен для волосся, сушити волосся. Основа патронатної сім'ї – вихователь і його помічник, які мають проживати на спільній території, каже Лілія Варгата. Це може бути чоловік та дружина, може бути мати та донька. Патронатний вихователь отримує за це заробітну плату. Патронатний вихователь отримує 5 мінімальних прожиткових мінімумів. На кожну дитину виплачується 2,5 прожиткових мінімум. Кандидати в патронатні вихователі мають мати досвід виховання власних дітей або мати педагогічну освіту. Вони мають мати власне житло. Зі слів Лілії Варгатої, 60 патронатних сімей по одній в кожній громаді було б ідеально для Хмельниччини. Сьогодні, 10 травня, Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок у справі побиття помічником священника військовослужбовця. Кореспонденти Суспільного також були на судовому засіданні. На останньому, 17-му за ліком засіданні Хмельницького міськрайонного суду суддя Володимир Навроцький оголошує вирок у справі побиття помічником священника Хмельницького Свято-Покровського кафедрального собору Ігорем Слободяном Артура Ананєва, на той час військовослужбовцю, звільненому ЗСУ, а нині діючому армійцю. Суд ухвалив Слободяна Ігоря Дмитровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення проступку, передбаченого частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді пробаційного нагляду строку на 1 рік 6 місяців. Що, за словами судді, зобов'язує обвинуваченого повідомляти орган з питань пробації про зміни в роботі і навчанні. Не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою подолання агресивної поведінки. Суддя каже, цивільний позов потерпілого суд задовольнив частково. Стягнути Слободяна Ігоря Дмитровича на користь Ананіва Артура Олександровича 37 924 гривні 80 копійок в рахунок відшкодування завданої матеріальної шкоди та 50 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди, а всього 87 924 гривні 80 копійок. Крім того, з Ігоря Слободяна стягнуть гроші за стаціонарне лікування Артура Ананіва в міській лікарні, за комунальні платежі потерпілого, доки той лікувався, а також збори в державні та місцеві бюджети. На вирок може бути подана апеляційна скарга до Хмельницького апеляційного суду протягом 30 днів з дня проголошення вироку. Судове засідання оголошується закритим. Чи подаватиме Ігор Слободян апеляційну скаргу, не на камеру він сказав, що поки не знає. Чи задовольнив цей вирок позивача Артура Ананіва, з'ясувати не вдалося. Напередодні він написав у соцмережі, що сьогодні з ним не буде мобільного зв'язку. Проте ми зв'язувалися з військовослужбовцем в грудні 23-го року телефоном. Звісно, хотілося б справедливого покарання, справедливого рішення суду. В принципі, стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на Мавіки в підрозділи. Навіть мій підрозділ Мавік не буде заважати. Якщо я не помиляюсь, я писав на 200 тисяч, ну це два Мавіка можна придбати. Нагадаю, помічника священника Хмельницького Свято-Покровського кафедрального собору Ігоря Слободяна судили за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Сутичка сталася 2 квітня вранці під час богослужіння. Після викликали поліцію та повідомили СБУ. А ввечері того ж дня біля собору відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ до ПЦУ. Останні 4 роки люди на кладовища Хмельницького приносять менше штучних квітів, розповів Суспільному начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. Їхнє підприємство обслуговує 14 кладовищ обласного центру разом із недіючими. Перед входами на кладовища розмістили банери «Ні штучним квітам та вінкам». Ми вивозили штучні квіти та вінки тижнями машинами на наше сміттєзвалище, то на даний час вже такого немає. З 2017 року ми почали активно проводити роботу, щоб серед населення закликати до того, щоб менше приносили штучні квіти та вінки. Штучні квіти важко утилізувати та переробляти, каже екологиня Людмила Казімірова. Експертка розповідає про їх вплив на навколишнє середовище. Насамперед, вони складаються з різного виду пластику. І цей пластик є таким, що його розсортувати часто неможливо. Тому виходить так, що ці квіти викидаються на сміттєзвалище і вони під дію сонячного приміння або на самому кладовищі, або безпосередньо уже на сміттєзвалищі виділяють токсичні речовини. Такі речовини вони виділяють і в процесі спалювання. У Хмельницькому презентували новий поштовий набір «Руський воєнний флот до дна». Він складається з поштового блоку, 2 листівок і конвертів. На новому поштовому аркуші зображені кораблі, які стали вагомою втратою для російського флоту, розповіла Суспільному директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. Спецпогашення марки символічно зробили в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Її тираж – 1 мільйон. Це продовження серії поштових марок воєнного часу «Руський воєнний корабль». На ній зображені кораблі, які вже пошкоджені або знищені і стали вагомою втратою для ворожого флоту. Але, і що цікаво, є ще одна ціль, яка не пошкоджена. Це фрегат «Адмірал Макаров». І цей фрегат зображений на цій марці. І ми дуже віримо, що буде так, як і з іншими кораблями. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимося!